даному етапі окремі групи зведеного загону були зняті з перевірки полів сільськогосподарського призначення для допомоги рятувальникам та комунальним службам, які проводять територію острова в стан придатний для проживання взагалі і в Херсоні, і в населеному пункті. В першу чергу проводять роботу сапери, щоб унеможливити підривання, убезпечити роботу комунальників та рятувальників. Працюємо ми на Херсонському напрямку вже около 3 місяців. Знайдено боєприпасів більше 1500 штук. Сьогодні ми працюємо на побережжі корабельного району по поводу затоплення. Є тут таблички міни, де були встановлені наші міни. І так як намило піском, зараз працюємо і знаходимо боєприпаси, такі як ТМ-62М. Дані міни повиносили по прибережній частині. І для того, щоб прочистити тут територію, щоб могли заїжджати люди, треба забирати ці боєприпаси. Не всі зони ще доступні, роботи почали проводити одразу, тільки почала спадати вода. Спочатку заїжджала тільки на вантажних автомобілях, неможливо було на легкових заїхати. Зараз заїжджають в повному об'ємі комунальники на всіх видах транспорту. В першу чергу це транспортну структуру, дорогу розчищаємо і в подальшому будемо всі решта комунальні напрямки. Як тільки закінчимо острів, він буде повністю відкритий для місцевого населення. Зірвали дамбу, вода піднялася, це моя маленька стояночка. Я орендатор приїхав подивитися, що тут робиться на неї. Там залишилося 3 машини і всякі речі людські і все остальне. Роботи проводимо практично в світлу пору доби. Роботи ускладнюють постійні обстріли з боку ворожої артилерії, постійно прильоті БПЛА, які коректують ці обстріли, тобто не зважають, чи це працюють комунальники, чи це працюють військові, чи це медики. Вони постійно проводять обстріли як блокпостів, так і прибережної зони. Але незважаючи на це, роботу проводимо, вже майже вся дорожня структура острова доступна для пересування, в подальшому буде доступна повністю вся острівна структура.